Найкращого вчителя України визначатимуть у Дніпрі. В обласному центрі стартував фінальний етап національної премії Global Teacher Prize Ukraine. За звання кращого педагога-новатора країни змагатимуться 10 фіналістів премії. Вони виступатимуть з презентаціями власних досягнень та інноваційних рішень у викладанні та проведуть відкритий урок в одній зі шкіл Дніпра. На яку тему та кого вони навчатимуть, учасники дізнаються безпосередньо перед початком уроку. За головний приз у 250 тисяч гривень та можливість стажування у Лондоні змагається і наш земляк, викладач молодших класів школи номер 35 міста Кам'янського Андрій Олійник. Мріяв потрапити саме на цей конкурс. І ось вже через 3 роки своєї роботи подав заявку. І так вийшло, що потрапив відразу у топ-50, ну а вже згодом у топ-10. Наразі чекаємо наступного етапу конкурсу, проведення уроків перед журі з дітьми. Треба бути новатором, треба любити свою роботу, треба кайфувати від себе, кайфувати від того процесу, у якому ти працюєш. Премію ми вже робимо вчетверте. Головне завдання нашої премії – це прославляти професію вчителя, підіймати її престиж в Україні і показувати суспільству, що в Україні є вчителі, якими варто пишатися, а решті вчителів показувати колег, на яких варто орієнтуватися.